Всім привіт! Закончив обшивати металом борта. Ось так все вийшло. За порадою друзів додав ребер жорсткості в верхній частині борта, оскільки нижня в принципі збитно зроблена, плотно, плюс її ще фіксують завіси. Вона стоїть жорстко. Верхня частина не так жорстко стояла, тому додав ще перемичок і ще, мабуть, посередині зроблю такий засов на всякий випадок. Ось так зроблені завіси. Нижні зроблені вони із двотавра. Тут приварилася трубка, це все обрізалось і наварилось сюди. Ось таким чином. Ось так зашиті борти. Верхній борт наварив трохи з напуском, за що цього прилягає добре нижній борт. І не треба буде нічого тут задувати, запінювати, нічого не треба буде робити. Зерно висипатися не буде. Задній борт нормально відчиняється, все вдалося. Тут залишилося ще зробити завіси, протягнути сюди трубу, щоб закривався борт плотно. Всього листового желіза було витрачено 2 листа 1,25 м на 2,60 м, 8 листів 1 на 2 м та 6 листів 1,60 м на 90 м. Профіля 6 на 5 пішло 95 метрів всього. Загалом вартість металу склала $650, 18,5 тисяч гривень. Мою раджу вам шукати метал, маю на увазі профіль не в магазинах новий, а десь шукати на металобазах, бо ця сума була в рази більшою. Свій профіль я купував по ціні 13 гривень за кілограм. Я не професіональний сварщик, тому допустив в принципі ряд помилок. На загальний результат вони ніяк не повлияли, але можна було їх і не допускати, якби я робив прицеп ще раз. В першу чергу це стосується порядок, як я наварював листи. Значить, низ я розложив листи, підрізав все, состикував їх, щоб було рівно, і почав прихвачувати по всьому контуру. Якби робив ще раз, то я би спочатку прижав чимось чи когось поставив, прихватив би знизу прихватом, а потім вже зварював, оскільки коли я вже почав зварювати шви, метал почало в деяких місцях видувати. Потім я вже там поставив людину, там знизу прихвачував, але все одно рівності ідеальної немає дна. Я не думаю, що це там сильно повлияє в експлуатації на щось, можна було б трошки краще. Так само стосується і бортів. Я варив сам, що я робив? Я притуляв листи, в деяких місцях прихвачував на саморізи по металу і обварював їх. Тобто, потім я вже довелось мені більш гуще насверлювати саморізів, щоб прихватити їх з цієї сторони. Тобто, додавалося роботи, а краще було б, звісно, одразу притулити, прижати, чуть-чуть прихватити і спочатку поприхвачувати з ребер жорсткості. Мені доволі пощастило, бо частину листів я взяв із загнутими краями. Тому коли я варив борта, нижні листи прямі 1 на 2 м я просто приставляв, знизу виставляв, щоб була рівна горизонталь, а верхні я просто вішав, прижимав, чертив лінію
де треба буде відрізати, і потім вже по місцю відрізав. Ось так зроблені верхні завіси бокового борту. Цю трубку вона була на пів сантиметра більша за внутрішню. Зажав тиски, вставив трубу, розрізав болгаркою 4 рази, проходив, зжимав і заварив. І вийшло плотне з'єднання. Цей палець тут ще навариться штопор, тут буде підшпунт, можна буде доставати і за допомогою куна я зможу спокійно знімати борт. Якщо у вас немає такого девайса, там куна або хоча б лебідки десь на дереві, то буде важко знімати цей борт, треба буде вже щось видумувати. Я його зробив зйомним для того, щоб було зручно в CFB або коли сіно возить тюки, що його можна зняти і вивалювати на бік. Тут трохи погано видно, бо вже борта затіняють світло денне. Значить, почав я із бокового борту правого. Спочатку зробив низ, прихватив, потім вверх, пішов потім передній борт, потім боковий. Починав знизу і піднімався доверху. Ну і в кінці вже аналогічно задній борт. На рухомих частинах, там де є щелі, де буде відчинятись борт, вирішив спробувати те, що мені підказав мій кум. Він водій. Для того, щоб не напускати ленти ніякі, можна промазати солідолом днище прицепа і запінити піною. Таким чином піна пристане в нас до борта, до нижньої частини, а до прицепа не пристане. І цього має вистачати на сезон. Так я зроблю із боковим і заднім бортом. Що вийде, я вам потім покажу. Вертикальні стики вийшли доволі непогані, чудові. Таким чином по кузову залишається лише це все діло зашкурити, погрунтувати і покрасити. Далі вже зробив одну ресору, далі покажу як це. І залишається мені ходовочка, ще не пробував, крутиться, не крутиться, зараз буду пробувати. Мені треба замінити шарніри, а також щось зробити із люфтом на пальці дишла. Ну, це будемо щось видумувати. Ну а поки що у мене все. Ось такий виходить прицеп. Дякую за перегляди. Зустрінемось в наступних відео. До побачення.